Замить у фактах. Бойовики поновили активні обстріли Луганщини. Низка населених пунктів без світла, води і тепла. Останні зведення із зони АТО. Вони – підтримка кожного бійця на передовій, воюють із холодом і пасивністю держави. Факти про солдатів волонтерського фронту. Американські жінки-учасниці війни передали вітання нашій Надії Савченко, як святкують День ветеранів. У США спеціальний репортаж. Дві бронзи, одне золото, як у Львові зустрічали збірну України з чемпіонату світу з карате. В ефірі «Факти» про головні події цієї години. Вітаю. У зоні АТО не спадає напруга. Зранку бойовики вже тричі обстріляли позиції українських військових, атакували Донецький аеропорт та блокпост поблизу Гранітного на Донеччині. Також цілили у силовиків неподалік Сокільників на Луганщині. Вночі бойовики стріляли біля Кримського, Станиці Луганської, Щастя та Чорнухиного. Це також у Луганській області. Через пошкодження електропередач без світла, води та опалення залишається Станично-Луганський район, Чорнухине, Кримське та Трьохізбинка. З населених пунктів найбільше зруйнована Станиця Луганська, про це повідомляє голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. Там знищено чимало об'єктів інфраструктури, бойовики обстріляли будівлю райдержадміністрації. Нині вона тимчасово не працює, також поранений 18-річний місцевий житель. На Донеччині вибухи лунали у районі Дебальцевого. У самому Донецьку вночі активних бойових дій не було, повідомляють у міській адміністрації. І нині там відносно спокійно. Ситуація на сході України залишається напруженою. Бойовики продовжують обстрілювати позиції українських військовослужбовців. Зокрема, зі стрілецької зброї та гранатометів обстріляли наші позиції на території Донецького аеропорту. О 7 ранку вели мінометні обстріли блокпосту, що розташований неподалік населеного пункту Сокольники. З артилерії протягом полутора годин вели вогонь по нашому блокпосту, що розташований неподалік населеного пункту Гранітне. Наразі інформація щодо втрат серед українських військових не надходила. Ми відповідаємо вогневу відповідь по тих вогневих точках бойових, які нам відомі, і якщо вони знаходяться поза межами населених пунктів. Тим часом Росія продовжує зміцнювати свою присутність на сході України. В інформаційному спротиві повідомляють, що поряд із Новоазовськом російсько-терористичні війська розмістили сучасний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцер-С-1». А у підконтрольних бойовикам Луганську та Краснодоні особовий склад бандформувань переведений у режим бойової готовності, зазначають експерти. Також росіяни продовжують перекидати ближче до українського кордону живу силу та техніку, зокрема у напрямку Новоазовськ. За минулу добу на військовий аеродром у Ростовській області приземлилося не менше 20 транспортних літаків з особовим складом та озброєнням підрозділів російської армії, кажуть в інформаційному спротиві. Також, за словами експертів, бойовики розгорнули нові артилерійські групи східніше Чорнухиного та неподалік Станиці Луганської. Центральна виборча комісія оголосила офіційні результати виборів до Верховної Ради 8-го скликання по списках партій та 196 мажоритарних округах із 198. Отже, до парламенту обрано 421 народного депутата. Блок Петра Порошенка отримав 132 мандати, Народний фронт – 82. Об'єднання «Самопоміч» – 33 мандати, Опозиційний блок – 29, Радикальна партія Ляшка – на 7 менше. Батьківщина займе 19 крісел у парламенті. Також обрано депутатів-самовисуванців у 94 мажоритарних округах. Голова ЦВК Михайло Охендовський не закрив засідання, оскільки у двох одномандатних округах, 38-му та 63-му, результати ще не встановлено. На двох дільницях у цих округах суд прийняв рішення про перерахунок голосів. За хабар затримали виконувача обов'язків начальника головного управління «Укрзалізниці». Ім'я чиновника не називають. 7 листопада його взяли на гарячому під час отримання 100 тисяч гривень. Гроші затриманий вимагав за включення продукції одного з підприємств у план закупівлі на 2015 рік. Про це повідомляє Генеральна прокуратура. Суд обрав запобіжний захід утримання під вартою з визначенням застави у максимальному розмірі. За хабарництво посадовцю загрожує до 10 років за ґратами з конфіскацією майна.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук опублікував документи, що стосуються реформи МВС. Враховані всі зауваження після засідання уряду. У проєкті визначені перші практичні кроки реформування. Зокрема, планують ліквідувати управління по боротьбі із організованою злочинністю, транспортну та ветеринарну міліцію. Хочуть посилити громадський контроль за діяльністю правоохоронців і впровадити електронний документообіг. Консультували вітчизняних реформаторів, експерти Євросоюзу та НАТО. Також Аваков оприлюднив список членів експертної ради. Серед них генерал Сергій Яровий та радник міністра Антон Геращенко. Кілька коротких розмов у кулуарах. Так поки виглядає спілкування американського та російського президентів на полях саміту Азійсько-Тихоокеанської економічної співпраці, що проходить у Китаї. Напередодні вони мали нагоду поспілкуватися двічі. Першого разу перемовилися кількома фразами, милуючись залою, де проходить форум. Друга розмова перед груповим фотографуванням була дещо довшою. Начебто говорили про двосторонні відносини, а також про ситуацію в Україні, Сирії та Ірані. Саміт триває, тож, можливо, лідери двох країн поговорять іще і, вочевидь, знову побіжно. Перед початком саміту прес-служби Білого Дому та Кремля повідомляли, окремої повноцінної зустрічі Обами та Путіна у Пекіні не планують. Натомість ЄС планує розглянути введення проти Кремля нових санкцій. Про це заявила верховний представник Євросоюзу із закордонних справ і політики безпеки Федеріка Могеріні. Питання планують розглянути наступного тижня. CNN покидає Росію. До 31 грудня цього року американський телеканал має припинити мовлення. Відповідного листа розіслала російським операторам кабельних мереж компанія-власниця каналу. Причини не вказані. У російському відділенні CNN інформацію не коментують. Нагадаю, у жовтні цього року президент Путін підписав закон, згідно з яким частка іноземних активів у капіталі російських ЗМІ обмежена до 20%. Нині у російському ефірі вже не працює низка світових мовників, зокрема, перейшли в Інтернет, радіостанції «Свобода» та «Голос Америки», міжнародне французьке радіо, російська служба BBC та німецька «Хвиля». Група мобілізованих військових у нетверезому стані побили командира та заступника начальника штабу військової частини. Інцидент стався у Чернігівській області. По факту нанесення тяжких тілесних ушкоджень військова прокуратура Чернігівського гарнізону відкрила кримінальне провадження. За інформацією прокуратури, між військовослужбовцями та офіцерами сталася сварка. Нині потерпілі у лікарні, а четверо порушників затримані. Триває слідство. Факти, вкотре розповідають про неоціненну працю волонтерів у війні на Сході. Вони для бійців на передовій за батька, матір і державу. Теплі речі, взуття, білизна, їжа, пічки – все це на їхніх плечах. Поки чиновники займаються бюрократією, волонтери не зволікають. Про що шкодують? Не мають достатньо грошей, аби купити безпілотники та тепловізори. Олена Астахова про бійців фронту і тилу. Они нужны. В окопах лучше в ватниках. Вот. А бегать для этого термуха и обычный камуфляж. Тогда можно бегать. А еще рации, валенки с калошами, змінне взуття, теплі рукавиці і шапки, поліетиленова плівка. Командир батальйону пояснює волонтерам, що вкрай необхідно вже найближчим часом. Та ремонтне приладдя для 35-річної військової техніки. Ставимо, вона ламається, ми її робимо. Ламається, робимо. Понятно, що лучше ми займалися бойовою підготовкою, бо повищення бойової готовності, ніж ремонтом. Но, що є, що маємо, то маємо. Комбат знає, проси неймовірного, отримаєш необхідне. Тому у батальйоні є і форма, і буржуйки від Міноборони. А от поранені хлопці зі 128-ї бригади розповідають, їм видали пічки та дві пари берців. Три місяці назад були труси одні, от вони так і залишились. Носки дві пари, вони так і залишились, літні. Тільки благодаря волонтерам руку ложу на серце і говорю огромне спасибо. Якщо б не ці люди, ми б тупо замерзли. Боєць 17-ї бригади додає, пальне для техніки неякісне, тому бойові машини на морозі не заводяться. Немає навіть чим дерева порубати для укріплення бліндажів. Спрашиваємо начальство ДЛС, вони говорять, а ви свої ліміти вибрали. Ми за свої гроші купуємо бензопіли.
магазинах. Часто бійцям на передовій нема де помитися, замінити промокле взуття та одяг. Від холоду та неналежних умов люди почали хворіти. Бронхіт в деяких випадках рідких, але вже почала проявлятися пневмонія, так як, знову ж таки, вертаємося до того, що відсутній санінструктор чи відсутній лікар, який міг би вчасно це виявити. Чернівчанин Олександр лікується на передовій, хоча на чолі проступає піт від недуги. Його турбує не хвороба. Ми тримаємо якби оборону, щоб не пішли далі, але, вибачте, третій місяць жити в ямі. Робіть заміну, є війська, беріть контрактників, платіть зарплату людям, які готові тут тримати оборону, скажімо так. Я прийшов сюди воювати. Ми люди воєнні, ми будемо виконувати приказ, це однозначно. Необхідна ротація, психологічна, це дуже велика нагрузка. Людям треба відпочити, людям треба успокоїтися. Як і раніше, тягар забезпечення наших бійців необхідним лежить на плечах волонтерів. Юрій сам із Донецька. На передову разом зі своїми друзями часів Майдану приїздить вже у 13-й раз. На слідчу поїздку у нас вже заплановано термобільйо, продукти, як завжди, предмети першої необхідності, що необхідно на війні. Чтобы нашим солдатам скрасить быт и пребывание здесь, не совсем в человеческих условиях. Я всегда верил и буду верить, что здесь будет когда-то хорошо. З такими людьми. Ще один безцінний подарунок від волонтерів – на стінах військової каплиці батальйону поруч з іконами дитячі малюнки. Серед них та на передовій капелан слухає наших захисників. Що я говорю, як громадянин нашої держави, що ми відстоюємо нашу свободу, що ми тут обороняємо наш народ, ми є на своїй землі і ми є на своєму місці. Ця війна нікому не потрібна, ні нам. Не так называемым ополченцем. Это наша страна. Ми її повинні захищати вместе. Дитячі малюнки і у лікарняних палатах, у каплиці, землянці, у волонтерських вантажах разом з речами вони доносять до бійців. Серцем ми з вами. Олена Астахова, Юрій Грядовкін. Факти. ICTV. Щойно Рада національної безпеки і оборони повідомила, за минулу добу у зоні АТО загинуло 5 українських бійців, 10 поранено. У самому серці історичного Києва на Андріївському узвозі з'явилася стіна плачу. Під куполами Андріївської церкви на стіні огорожі повісили банер із фотографіями загиблих під час АТО українських солдатів. Тут близько тисячі портретів. Під кожним – ім'я, дата народження, звідки родом та за яких обставин загинув боєць. Моторошно, до сліз, але з гордістю та кияни гості столиці сприймають побачене. Сюди люди несуть квіти та свічки в пам'ять про загиблих за Україну. Продавці на Андріївському узвозі розповідають, деякі стоять біля стіни плачу по 1,5-2 години. Дуже довго дивився, десь, може, часа півтора, мабуть. Ну, я так періодично фотографую людей, навіть от бійці з АТО приїжджають. От було дуже холодно, паренек, молодий паренек, десь років 18, півтора часа стояв, смотрел. Обичні хлопці, тобто, які навіть рядом жили і, к сожалению, погибли. Страна повинна дати своїх героїв, звісно, 100% таке має бути. Може якось достучатися просто до байдужих людей, які вважають, що це забавки там зараз на сході країни. Щоб вони просто побачили, яка кількість людей гине за не за себе, за свої родини, і за свою країну, і за них, за всіх людей. 25 канадських лікарів-добровольців приїхали до України, аби оперувати наших поранених. Місію повністю оплачує канадсько-українська фундація. Збирати кошти допомагав і прем'єр Канади Стівен Гарпер. Фахівці привезли медпрепарати та матеріали. Лікарі вже почали оперувати у Київському військовому шпиталі. Для вітчизняних військових лікарів проводять майстер-класи з черепно-лицевої реконструкції та мікрохірургії. За цей тиждень планують прооперувати близько 40 пацієнтів. Це не тільки постраждалі на війні, але й герої Майдану. Група канадських лікарів спеціалізується на ранах, які загоїлися і потребують пластики. Ще є можливість записати на операцію своїх рідних. Для цього треба звернутися або до Міністерства оборони України, або напряму до головного військового клінічного шпиталю. Відбір пацієнтів роблять канадські фахівці. Це фантастична річ, бо оперують і українські лікарі, і канадські лікарі разом. Деякі ті канадські лікарі, деякі говорять українською мовою, деякі ні, то не є українці. То більшість їх є канадці, що добровільно дали свій час, щоб тут приїхати і співпрацювати з українськими лікарями. Кожний поранений, який повертається до життя, якому спасають життя, він потім потребує ще багато втручань, в тому числі хірургічних, для того, щоб
покращити свої функції, для того, щоб покращити свою красоту. І от цю нішу якраз вдалося зловити нашим колегам. Якраз ті технології, якими вони володіють, вони приїхали поділитися з нами і допомогти нашим пораненим. Сьогодні в Америці День ветеранів. Зранку у Вашингтоні офіційні заходи, ввечері грандіозний концерт для воїнів, співатимуть найпопулярніші зірки. Наша ж історія про американських жінок-військових. Сьогодні деякі з них по 100 років. Більшу частину життя ці леді віддали військовій кар'єрі. У Другу світову війну молоді, завзяті, вони служили на фронті не гірше за чоловіків. Без перепочинку працювали на заводах, збирали військову техніку. Про сильних жінок репортаж нашого спеціального кореспондента у Вашингтоні. Бюро «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко. Вони роблять зачіски, мов, у 20 і фарбують нігті у червоний. Цим леді по 107 років. І більшу частину життя вони віддали військовій кар'єрі. Аліс Діксон пішла на фронт Другої світової у 43-му, попри расові та гендерні стереотипи суспільства. Аби служити, брала на роботі у Пентагоні відгули. Я побачила, як у 41-му чоловіки почали записуватися в армію і запитала, чому жінки не можуть піти на війну. 3 роки я працювала на пошті у Франції. Нам треба було доставити 92 мільйони листів вручну. У нас було лише ім'я і номер батальйону, і завдання – знайти людину. Ми впорались. А підполковниця Лута Корні Макгрет – перша жінка, яка увійшла до зали слави артилерійського корпусу армії США. Фото ветеранок серед портретів сотень жінок-військових, героїнь виставки «За порухом серця». У всіх різні історії, але разом вони виграли принаймні одну битву за місце жінки в армії. У льотчиці Меттьюс навіть ім'я чоловіче – Джоні, але це їй мало допомагало 25 років тому, коли вона прийшла до війська. Всі наради починалися із вітання. Доброго ранку, джентльмени. Я казала, вони виправлялись. О, так, доброго ранку, мем. Я ставилась до цього з гумором. Чоловіки усвідомлювали свою помилку і більше її не повторювали. Фотографуючи цих жінок, Тереза Х'юз хотіла зрозуміти свою матір, ветеранку Другої світової. Та рано пішла з життя і ніколи не говорила про службу. Цей проєкт показав мені, що жінки неймовірні, а особливо військові. Ще молодими вони приймають надскладні рішення. Вони патріотичні, вони вірять у те, що роблять. І вони не зупиняються ніколи. Це для мене якості суперзірки. Рок-зірка – це про Елеонор. Її портрету на виставці нема, бо не військова. Але внесок в історію зробила не менший. Вона – одна з дівчат легендарної бригади «Розі зе Ріветер», увічненої на цьому агітаційному плакаті. У часи Другої світової тендітні красуні змінили чоловіків на заводах і фактично без перепочинку збирали військову техніку. Я будую літаки із 42-го. Нині мені 95, і дякувати Богу, я досі працюю на заводі. Тоді, під час війни, ми не розуміли, наскільки важливу роботу виконуємо. Збагнули це вже через десятиліття. Кожен ранок Елеонор починає із кави, їздить за кермом і не втрачає оптимізму. Усмішка змінюється сльозами лише тоді, коли чує історію іншої сильної жінки, закоханої у небо, української льотчиці Надії Савченко. Надія, я молюся за тебе і вірю, що тобі допоможуть. Ти не зробила нічого протизаконного, за що тебе мали б ув'язнювати. Ми будемо за тебе молитись і, сподіваюсь, скоро почуємо, що тебе звільнили. Я люблю тебе, хоч і не знаю. Я захоплююсь твоєю мужністю. Нехай благословить тебе Господь. Із Вашингтонського бюро «Голосу Америки» спеціальний кореспондент Юлія Ярмоленко. Факти ICTV. Ну, а наш наступний матеріал з Великобританії. Ми продовжуємо розповідати про надсучасні круїзні лайнери. Цього разу досліджували питання безпеки від палуби до каюти. Все продумано до дрібниць. Всі рухи корабля максимально контрольовані. Кожен пасажир знає правила техніки поводження у разі позаштатної ситуації. Крім того, безпека на лайнері – питання репутації самої круїзної компанії, розповідає Євгенія Вчинникова. Ці люди зібрались в одному з ресторанів на кораблі не на вечерю. Кожен круїз розпочинається інструктажем з техніки безпеки. Присутність кожного пасажира обов'язкова. Навіть перевіряють за списками. Коли ви чуєте характерний звук, знайте, що це сигнал про небезпеку. Значить, ми спокійно збираємось тут та чекаємо.
На судно неможливо зайти вже за годину до відправлення. Стільки часу потрібно для його підготовки. Топити кораблі круїзні компанії більш ніж невигідно. За оцінками експертів, відшкодування сягають мільярда доларів, не враховуючи репутаційні витрати. Розробники лайнерів називають їх одним з безпечніших засобів пересування. На крайній випадок є лодки, які вміщують в себе всіх пасажирів корабля. За підрахунком експертів з лайнеробудування, такі крайні випадки трапляються в середньому раз на чверть століття. Всі рухи корабля максимально контрольовані. Наприклад, положення лайнера Quantum of the Seas з космосу контролює персональний супутник. На воді допомагають підкеровувати два буксири, по 9 тисяч кінських сил кожен. Головну відповідальність за безпеку несе капітан та команда чергових на мостику. Швидкість та положення в морі контролюють як за допомогою комп'ютера, так і вручну. Безпека на лайнері починається тут. У нас є монітори, які здатні відслідковувати не тільки положення корабля у морі, а й безпеку у кожній каюті. Якщо пасажири порушують правила, це одразу відображається на моніторі. Вимоги до пасажирів доволі серйозні. Приміром, курити можна тільки в окремих місцях. Не можна брати з собою фен та плойку для волосся. Плюс, вся команда слідить для того, щоб ви там нігде не заходили за бортик, все ограждено. Коли маленькі діти, є спеціальні задвіжки, коли закриваються. Питання безпеки продумані і в каютах. Меблі прикручені до стін та підлоги, щоб не гойдалися під час можливої качки. Вся електрика ізольована від потрапляння води. У каютах для людей з обмеженими можливостями є спеціальні поручні та відсутні пороги. При будівництві лайнерів ми використовуємо матеріали, аналогічні тим, з яких будують космічні кораблі. Нам потрібна супернадійність. Це питання репутації. Пасажири лайнера Quantum of the Seas не бояться роздивитися корабель зі 100-метрової висоти з оглядової кабіни. На її розробку кращі фахівці світу витратили більш ніж 2 роки. Кабіну для американського лайнера винайшли швейцарці, встановлювали поляки. Відчуття на кораблі та літаку зовсім різні. 99% – це комфорт. Але це добре, коли тобі дають відчуття, що ти у безпеці. Для тих, хто ще не визначився, чи лякають його морські простори, команда жартує. Навіть ведмідь не боїться мандрувати на 18-й палубі одного з найбільших круїзних кораблів в світі. З лайнера Quantum of the Seas Євгенія Овчинникова та Ганна Войтенко. Факти. ICTV. 2 бронзи і історичне золото привезла з чемпіонату світу з карате збірна України. 3 місця здобули Станіслав Горуна та Ірина Зарецька. Найкращою у світі стала наша Уляна Смірнова у змаганнях інвалідів-візочників, які відбулися вперше за всю історію карате. Ми зустріли наших переможців у Львові. Вона виїхала на татамі на інвалідному візку, виконала традиційне привітання рей і взялася підкорювати свою фортецю. Каратистка Уляна Смірнова виконала басайдай, що з японської означає «підкорити фортецю». Цим ката, групою прийомів під час бою з уявним супротивником, дівчина підкорила п'єдестал чемпіонату світу з карате. Вперше в історії України. У вправі потрібно продемонструвати і різкі рухи, і чергування швидкості, та плавності прийомів. Українська збірна напередодні повернулася до Львова із німецького Бремена, де відбувся чемпіонат. На змагання збірна України їздила за гроші самих спортсменів та меценатів. Чемпіонку Уляну обережно переносять з салону автобуса. На грудях спортсменки перша золота медаль України з карате на світових першостях. Вся команда була на такому підйомі, знаєте, ми всі одне, у нас дуже така дружня команда. Ми всі одне з одного переживали, і тому це наша спільна перемога. Я вважаю, що ця медаль належить не мені персонально, а належить Україні. Змагання з карате такого рівня серед інвалідів-візочників у Німеччині організували вперше. Суперницями українки були хорватка та бельгійка. Уляна стала кращою. Дівчина у візку після ДТП. Карате займалася у дитинстві. До бойового мистецтва повернулася 2 роки тому, вже після аварії. Після такої травми себе вести так позитивно, так тренуватися, і це дуже сильна сила волі потрібна. Вона молодець в цьому плані, і я думаю, що це не остання перемога, це тільки початок її перемог. Із Німеччини українські каратисти привезли в Україну ще 2 нагороди. Львів'янин Станіслав Горуна та одеситка Ірина Зарецька зайняли 3 місця. 3 нагороди дозволили українській збірній посісти 14-те командне місце серед 107 країн. Кращими ж були традиційно японці – родоначальники карате. Іван Кривий, Юрій Рура, факти, ICTV. І на цьому все. Розвиток подій дня у випуску о 15:45 з Оленою Фроляк. Усі новини на нашому сайті. Адреса на ваших екранах. На все добре.